Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки», і ми з вами далі в садку працюємо. Так, ось така в нас осінь, нині день погоди, але вже з 9 години дощ передають вечора. Ну не знаю, у нас нині вівторок, так що ось таке діло. Ну а ми працюємо в садку. Так, позачищали ми і тут, ось, і робимо прочистку між деревами. Для тих, хто казав, що могла сливки посадити вдома, показую. Оце одна, вон друга за нею, а це третю ми вже зрізали. Бачите, який пеньок? Ось які за грубі колотки, які грубі сливки. Раз в 10, а то й 15 років родять. Дуже вони вигідні. Тільки займають місце, сливки гарні. На них великі сливки, смачні, но раді того, що вона раз в 10 років зародить, лучше я посаджу тут якесь друге дерево. Земля тут прекрасна для них. Ростуть шикарно, но сливок з'їсти з неї нема. Так що ось такі справи. Так що ми рішили їх просто-напросто прибрати і тут посадимо якесь друге дерево. Купимо і посадимо. Але це не означає, що в нас сливок більше нема. У нас ще сливок є дуже багатсько. Ось туди. Ха? Але теж рідко родять. Ось там, бачите, о, коло города. Туди далі, за стею сливкою, і там ще є сливка. Коротше кажучи, сливок є, дерев. Но самих плодів на них нема. Всі вони так само родять, як і ті. Ось через те і ми сливки купляємо, бо в нас вони не родять. Хіба може одну, яку купити, треба буде попробувати нащепляну, таку, як от люди продають сливки, чи там от мають люди сливки. Хіба попробувати такі? Може вони будуть родити, бо якось ж людей родять. І бризкаю їх, на них грибків нема, нічого. Дерева гарні, но не з плодами. Ось такі то справи. І то не то, що там от ті такі, там он правдиві є, чи ті, що, я не знаю, як вони там називаються правильно. У нас кажуть правдиві, що костомашка гарно відстає. Вони менші такі по довгості. Ці круглі, здорові сливки на них. Ну, толку ніякого. Ні цвіту, ні сливки, нічого. Якщо десь якась одна-дві зацвіте квіточка, ось, то рідко, коли вона дозріє. Ось такі то справи. Так що через те сливок в нас нема, а сливки я дуже люблю. Так що ось такі то справи. Приберемо і тут буде кінець. Ну а ви підкажіть, що робити, який лучший сорт купити сливки, щоб вона родила в нас. Ось тут. Хто фахівці Тернопільська область, сюди. Ті регіони, не зі сходу, де тепло, там сливки родять, я знаю. Дівчата розказують. А тут, де ми, до нас ближче, який сорт сливок купити, щоб я могла посадити, щоб вона в мене родила. Вони в мене побризкані, вони в мене підживлені, а сливок нема. Так що ось таке діло. Хто там знає, хто в тому знавець, напишіть, будь ласка, який сорт сливок треба купити, щоб вони в нас плодоносили. Буду дуже-дуже вам всім вдячна. Ну, а це зараз будемо далі дорізати. Оце ми трошки порізали, одну зрізали. Бачите, який стовбур. І не є малий. О. Так що ось такі-то діла. Років 20 вони вже тут ростуть, ті сливки. Десь так. То вони два рази в нас мали сливки. Оце стільки сливок. О. Так що, якось так. Лучше якесь так дерево, черешню посадити, сливку напишіть, дуже прошу. І я куплю, посаджу. Ось такі-то справи. Шовковиця родить, яблука родять, а сливки нема. Хоча я сливки більше люблю, ніж яблука, так скажу, як є. Ну, таке діло. Те, що є, то є. Ну, ладненько, ми будемо працювати далі. Ось. А потім вже покажу, що ми, скільки роботи зробили. Бо нам ще треба оцю зрізати. Ще є що різати.
Так, поволі. А ще одну там зрізали коло хати вже. Ось так, що ось такі то справи. Так, звалили ми свою акацію, ту, що мали зрізати. Ось гиляки з неї. А це вже грубі. Іван же поносив грубі. А коли він спів? От про хвост. Я хотіла показати, яка груба акація була. А він же поносив. Це Наталя листя горіхове згортає мені, щоб було чим виногради понакривати. Так, ту сливку, що коло винограду, ми теж зрізали. Тільки слуп остався. Ось, ось там. Бачите, тільки слуп білий. Верх зрізали. Ось. І там ті сливки позрізали. Вже все розчіхрали, ще тільки поносити. Ось, ну і ще ото стався нам оцей горіх зрізати. На ньому горіхи не потрібні. Двійні шкаралупі і дрібні, і бідні. Лучше я тут якесь дерево посаджу. Ось, а тут буде видно далі. Так, з того горіха ми прибрали три гиляки. Одну суху, дві сирих. Але щоб вони не мішали мені ось ці яблунці. О, бо вони дуже на ню лягли. Ну і тут котрі сухі пообрізали. Так що ось так. Те сухе повирізали, те сире, що не потрібно. Так, шовковиці дві гиляки, три обрізали, щоб на виноград не лягала мені. Ось так, щось такі то справи. Трошки попідсіхрували садок. О, це вже тільки осталися тонкі гиляки, ті, що пообрізали. Іван же грубе поносив, бо він носить грубше до подвір'я, щоб там порізати, порубати. Ну і зложити будуть. Дрова. Ось такі то справи. Трошки уморилися. Але добре, що листя мені підсохло. Воно завтра дощ. Воно вже хмариться. Бачите як. На 9 годин дощ передають. Не знаю, так, не так. Ну, хмариться. Кажу, згорни листя, бо не буду мати. Воно вже потім не висохне. Не буду мати чим накрити виноград. Весь. То і тут, треба все понакривати буде. Так не буде чим. Так, що ось такі то справи. То зробили ми таку роботу велику. Осторожно з тими кулюхами. Люди сьогодні городи оруть, трактори зі всіх сторін гаркочуть. І звідси, ось. Так що ось таке діло. Земля відійшла після тих дощів. Ну, а це у нас така красота. Ось. Бачите, гарно. Гарно, гарно. У нас гайку. Ось. Туди ми теж все повичихрували. Ось трошки. Трошки вдобралися і ми до садка свого. Ось такі то справи. Ладно, треба йти братися до роботи далі. Ми ще того горіха зараз ріжемо. Ось, а вам всього самого найкращого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.